Володимир Зеленський вкотре вимагає від країн-партнерів боєприпаси. Саме нестача зброї та збереження життя українських захисників змусила головкома прийняти рішення про відхід ЗСУ з Авдіївки. Детальний огляд ситуації підготувала для вас команда «Фабрики новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Вітаю! З вас лайк та підписка. Ми починаємо. Головком Олександр Сирський оприлюднив свою офіційну заяву стосовно виходу українських захисників із Авдіївки. Він зазначив, головне зараз – збереження життя і здоров'я військовослужбовців. Сирський також повідомив, що оборону сили України триматимуть на більш вигідних рубежах. Далі цитую. «Наші воїни гідно виконали свій військовий обов'язок, зробили все можливе для знищення найкращих російських військових частин, нанесли ворогу значні втрати в живій силі та техніці. Вживаємо заходів для стабілізації обстановки та утримання займаних позицій. Життя військовослужбовців – найвища цінність», – зазначив головнокомандувач ЗСУ. Своєю чергою, аби не допустити оточення, українські військовослужбовці вийшли з Авдіївки на заздалегідь підготовлені позиції. Про це заявив командувач оперативно-стратегічного групування військ «Таврія» Олександр Тарнавський. Прошу послухати його цитату. «У ситуації, коли ворог наступає по трупах своїх же солдатів із перевагою снарядів 10 до 1 під постійними бомбардуваннями, це єдине правильне рішення. Оточення не допущено, особовий склад виведено». Кінець цитати. Володимир Зеленський вважає, що рішення відійти з Авдіївки є абсолютно логічним. Він заявив, що таким чином Україна зберігає своїх людей. Президент зазначив, що відхід з Авдіївки ніяким чином не означає, що Росія щось захопила. Прошу далі послухати пряму мову із сьогоднішнього виступу Зеленського на Мюнхенській конференції з питань безпеки. Росія зараз має лише одну конкретну військову перевагу станом на зараз. А саме повне знецінення людського життя. Постійні російські м'ясні штурми це доводять. Авдіївка знаходиться за майже 30 кілометрів від Донецька, який росіяни окупували ще 10 років тому. Відтоді війська-загарбники постійно намагалися захопити це промислове місто. Експерти пояснюють, що захоплення Авдіївки завжди було потрібним для Росії. Таким чином, окупанти хотіли відсунути українські війська на безпечну відстань від так званої столиці ДНР. А для України Авдіївка була важлива як великий залізничний вузол, потужний промисловий центр, а також як постійна потенційна загроза для Донецька. Тож українські військові тримали оборонні позиції, облаштували там міцні укріплення. Проте уже у жовтні 2023 року росіяни розпочали масштабний наступ на Авдіївку, за що добряче отримували. Ось відео про ситуацію від одного з окупантів. Ладно, от наш технік теж розбитий, бетон, танк не забрали повністю. Хохли нас глушат конкретно. Наши постреляют 5 минут, а хохли весь день. Арта накрывает нас. Ще наприкінці січня військові експерти заговорили про необхідність виведення українських військових з Авдіївки. На початку лютого ситуація стала критичною, і росіянам майже вдалося перерізати шляхи постачання захисників міста. Нині російські Z-канали пишуть про те, якою ціною військам РФ вдалося взяття того, що залишилося від Авдіївки. Ось, наприклад, констатують, що Авдіївка обійшлася набагато дорожче в людських ресурсах, аніж Бахмут. Поклавши тисячі солдатів, російські захисники Донбасу отримали чергові руїни. Максим Калашніков повідомляє, що до виборів Путіна терміново потрібна була хоч якась перемога. І в Авдіївці не рахували свій склад, просто лізли на смерть, аби ЗСУ відійшли. Далі, невже війська РФ взяли стабільний темп? Український екс-нардеп Ігор Луценко, який зараз воює, заявив, що росіяни можуть просуватися далі після захоплення Авдіївки. Ось його цитата. Перед цим була Мар'їнка, перед Мар'їнкою – Бахмут, перед Бахмутом – Лисичанськ-Північ. Тенденцію вловили? Чому сюжет повторюється? Чому зараз на черзі Курахове Вугледар, Степове, Куп'янськ? Які причини вважати, що далі не Харків, Запоріжжя? А ніяких. Немає межі, де росіяни, взявши такий стабільний темп, зупиняться. Хіба що на природних рубежах, як Дніпро, північні білоруські болота. Такий їхній план. Кінець цитати. Однією з головних переваг росіян Луценко вважає масування застосування керованих авіабомб.
За його словами, у РФ величезні запаси цих бомб, і за їх допомогою російська армія розбиває позиції ЗСУ аж до прицільних ударів по операторах дронів. А от аналітики Інституту вивчення війни вважають, що захоплення Авдіївки не принесе оперативних переваг або можливостей для значущих наступів російських сил. Я зацитую: російським військам найімовірніше буде важко просунутися на захід від Авдіївки до другорядних підготовлених позицій, до яких відходять українські війська, і ймовірно, вони зазнають значних втрат, якщо вирішать атакувати ці українські позиції в лоб у відкритому полі, зазначають експерти. Нині Володимир Зеленський, виступаючи на Мюнхенській конференції з питань безпеки, знову акцентує увагу на дефіциті снарядів. Наші дії обмежуються лише достатністю та дальністю наших засобів ураження, але це не залежить від нас. І ситуація в Авдіївці це підтверджує. Дорогі друзі, на жаль, утримання України в штучному дефіциті озброєнь, зокрема у дефіциті артилерії та засобів дальнього ураження, дозволяє Путіну адаптуватися до теперішньої інтенсивності бойових дій. Тим часом президент США Джо Байден обурений на Конгрес. Повідомляється, що за пакет допомоги для України голосуватимуть не раніше середини березня, адже американські конгресмени йдуть у відпустку. Далі цитую. 2 тижні. Вони йдуть у відпустку на 2 тижні. Що вони собі думають? Боже мій, це ненормально. І це підтверджує занепокоєння, і я би сказав, паніку, але реальну стурбованість тим, чи Сполучені Штати є надійним союзником. Це обурливо, заявив Джо Байден. Але є позитив. В ЄС заявили, що вироблятимуть до 2 мільйонів снарядів для України щорічно, починаючи з 2025 року. Та зараз, за словами єврокомісара з питань фінансів Йоганнеса Гана, до березня європейські країни зможуть надати Україні майже 500 000 боєприпасів. Як вам одне із перших масштабних рішень новопризначеного головкома Сирського? Та чи достатньо зараз є підтримка України європейськими країнами? Пишіть свої думки у коментарях, також не забувайте тиснути на лайк та підписатися. Побачимось згодом у нових відео від Фабрики новин.